У селі Чорнокозинці на Хмельниччині впроваджують IT-технології у сільському господарстві. Зокрема, власник IT-компанії Микола Мальник вирішив поєднати свої комп'ютерні знання з вирощуванням зелені та овочів. Ми захотіли зробити там відео, як правильно висаджувати, як ростити, як заробляти взагалі на агрономії. Взагалі був план простий – вкласти близько там, 500 000 гривень і подивитися, чи що з цього вийде. За останні там, 10 місяців ми сюди вклали майже вже 10 мільйонів і плануємо далі розширятися, тому що це цікаво. І я думаю, за цим майбутнє, коли IT разом з агрономією працюють в зв'язці. Чоловік розповідає, намагається по максимуму зменшити використання ручної праці, натомість впроваджуючи технології з комп'ютеризації та роботизації. Перші, що зробили, комп'ютеризували власну котельню та першу теплицю. Наразі продовжують це робити в інших теплицях. Для того, щоб комп'ютер сам міг управляти температурою, вологістю, освітленням в одній теплиці, при тому, що у нас на кожному стелажі може мати різну температуру і вологість. Та як в цьому році ми виходимо вже в відкритий ґрунт, то ми почали робити зразу дрони для оприскування і машини, які висівають в касети. У нас є там ідея розробити такого маленького тракторця, який буде їздити по стілажах і засівати, скажімо так, розсад. У першій пробній теплиці вирощують зелень, кріп, петрушку, салат, зелену цибулю, руколу, а також розсаду огірків та помідорів. Використовують і торф'яну сумич, і метод гідропоніки. Микола каже, застосовують власні IT-розробки для покращення процесу. Потрібно часто змішувати добрива і це робити максимально точно, тому ми розробили свій змішувач. І скоро почнемо його навіть вже продавати іншим тепличникам чи аграріям на полях, тому що похибка наша складає менше 1%, що є навіть краще, ніж, скажімо так, в світових аналогів. У великих теплицях, побудованих за голландським типом, вирощують огірки. За попередніми підрахунками, очікують на урожай 13 кілограмів з квадратного метра, розповідає директорка тепличного комплексу Каріна Чавалах. Каже, весь мікроклімат контролюється датчиками, насіння купують голландське. Працюю з агрономом, який нас веде від голландської компанії, зокрема насіння, де ми закупляємо, то вони допомагають підібрати. Вони там радять, який краще взяти. А тут ти вже знаєш, що тобі прислали ось таке, і в нього особливість така, там урожайність така і там тому подібне. І вони свого роду в цьому плані допомагають. У подальших планах господарників розширити площі вирощування овочів у теплицях та на відкритому ґрунті до 100 гектарів, застосовуючи і вдосконалюючи власні комп'ютерні розробки, якими, каже Микола Мальник, зацікавилися поляки. А ще він має заповітну мрію. Якби така мрія, щоб там через 5 років люди сюди приїжджали і бачили всю, дрони ходять по селу, да, і збирають там і урожай сіють і так далі. Тобто, щоб це була, можна так сказати, не силиконова долина, а от іменно от аграрна така долина того, що в Україні ніхто ще такого не бачив. Я радий, що я сюди приїхав і взагалі радий, що почав агрономією займатися. Хоч ми нічого не заробили ще, але знаю, що перспективи тут дуже великі. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.